Бажаю здоров'я, шановні українці. Завтра обов'язково відзначимо кожен на своєму місці один з найважливіших наших днів. День захисників і захисниць України – свято усіх наших воїнів. Від древності до сьогодення, від козаків до повстанців, від усіх них до бійців сучасної армії. Завтра буде 233-й день нашої повномасштабної оборони і нові кроки, які наближають нас до миру і перемоги. Не розслабляємось, б'ємо ворога, дотримуємось правил безпеки, дослухаємось до сигналу повітряної тривоги. Особливо завтра. І робимо все, щоб посилити Україну. Бажаю здоров'я, шановні українці. Слава Україні! Бажаю здоров'я, шановні українці! Слава Україні!